Ну, далі, власне, про ситуацію на фронті. Від початку цієї доби українські бійці вже 44 рази вступали в бій з російськими загарбниками. Про це повідомили у Генштабі Збройних сил України. Найзапекліші бої точаться на Покровському напрямі. Окупанти тиснуть у районах населених пунктів Євгенівка, Калинове, Новоолександрівка, Яснобородівка та Новопокровське. Тривають штурми і на Лиманському та Куп'янському відтинках. Водночас армія РФ не припиняє обстрілювати з мінометів прикордонні населені пункти Сумщини з території Курської та Білгородської областей Росії. Зараз долучаємо до ефіру Андрія Отчинаша, командира екіпажу БПЛА «Кара Небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Нацгвардії. Пан Андрію, вітаю вас, слава Україні. І перш ніж перейти до запитань, хочу закликати наших глядачів задонатити на аеророзвідку «Рубіж» військовим, щоб нищити ворога, потрібні «Мавіки». FPV. Переказати гроші можна за QR-кодом, який ви зараз бачите на екрані, ну або на номер картки. Кожна ваша гривня наближає нашу перемогу. Пане Андрію, добрий день. Доброго дня, героям слава. Пане Андрію, яка ситуація, стандартне запитання, яка ситуація на тепер у вашому секторі відповідальності? Власне, на лінії зіткнення, де тримає оборону бригада «Рубіж», ситуація достатньо стабільна. Ми змогли стабілізувати ситуацію, незважаючи на те, що ворог наступав дійсно достатньо потужно. Наприклад, на території оборони Спірного нашими бійцями бригади «Рубіж» було знищено ледь не батальйон ворога, плюс ми по факту розтрощили майже всю техніку, яка була у ворога. На інших напрямках, де тримає бригаду, де тримає оборону бригада «Рубіж», ворог теж намагався штурмувати і знову ж таки втратив величезну кількість техніки, величезну кількість рятового складу. Ось ми продовжуємо брати російських полонених, при тому, що в деяких випадках за рахунок постійної роботи безпілотних авіаційних комплексів, мавіків, FPV тощо, ворог інколи просто здається, тому що він не бачить сенсу сидіти в якихось певних бліндажах через те, що ми відразу туди вилітаємо і намагаємося скинути якийсь подаруночок. Пане Андрію, кілька днів тому повідомлялося, що ворог накопичує резерви на вашій ділянці. Чи завершив, чи якраз от про те, що ви успішно б'єте ворога, ви мали на увазі саме ті резерви, які він накопичував? Ворог постійно намагається накопичувати резерви і потрошечки відправляти на позиції. Більшість з них просто буквально не доходять. Звісно, що ворог намагатиметься штурмувати наші позиції якимись великими силами, але бригада «Рубіж» повністю готова до стримування ворога. І єдине, що вони можуть зараз досягнути, це стерти з лиця землі ще один черговий батальйон, підрозділ тощо Російської Федерації. Тобто, по факту, вони ніяких досягнень об'єктивно за більше як півроку на лініях зіткнення, де тримає оборону бригада «Рубіж», а можливо навіть і більше, вони не досягнули ніяких, абсолютно ніяких результатів. При цьому знищено було просто, це рахується вже, напевно, не в сотнях, а в тисячах росіян двохсотами і в десятках, сотнях одиниць російської техніки. Тому, що б вони не пробували робити, наші бійці з бригади «Рубіж», вони будуть продовжувати знищувати ворога як найкраще. Тут заочно надійшов комплімент від ворога. Справа в тім, що Інститут вивчення війни в своєму аналітичному дописі за 4 червня зокрема повідомив, що, значить, низка російських мілітарних блогерів, мовляв, скаржиться на перевагу України у безпілотниках та засобах РЕБ. Як ви можете таке прокоментувати? Росіяни брешуть чи ні в даному випадку? Щодо безпілотних авіаційних систем, ми бачимо, що протягом крайніх 2 років ситуація достатньо змінюється, і ми дуже швидко розвиваємося буквально в будь-якому напрямку безпілотних авіаційних систем. Ми змінюємо діапазони польотах FPV-дронів тощо, намагаємося робити їх якимись більш альтернативнішими і кориснішими для бойових дій. Ми використовуємо дрони значно ефективніше і краще з 2 простих причин. Перше, тому що в нас їх не так багато, відповідно, ми починаємо цінувати ту кількість дронів, яка в нас є, і, відповідно, набуваємо значно більшого досвіду як пілоти безпосередньо. Друге, безпосередньо ми розуміємо, що ми боронимо свій край. Тобто це вже якісь метафізичні ідейні складові, вони теж грають насправді не останню роль. Тобто з точки зору безпілотних авіаційних систем ситуація дуже покращується, і вона змінюється ось в плані кількості FPV-шок, в плані кількості коптерів тощо. Ми вже бачимо, що безпілотні авіаційні системи
стратегічного типу долітають на відстань 1500 кілометрів і знищують нафтопереробні заводи на території Росії. Тобто це все ж таки показник того, що ми розвиваємося. Щодо радіоелектронної боротьби, це достатньо важке питання. Перш за все, тому що Росія є одною з найбільш забезпечених і одною з найбільш розвинутих країн в плані радіоелектронної боротьби. І ми, знову ж таки, як пілоти, я як командир екіпажу, яка людина, яка постійно літає на завданнях і виконує бойові завдання, можу сказати, що радіоелектронна боротьба в росіян достатньо на високому рівні. І, скоріше за все, дійшов рівень вже до того, що і вони не можуть нічого протиставити нам через те, що наші РЕБи працюють на високому рівні. І нам достатньо важко знаходити якісь методи для того, щоб ефективно працювати саме коптерами типу Mavic, Autel тощо. Тобто, дійсно, робота дуже ускладнюється і для них, і для нас. І якщо вони пишуть, що в нас значно краща ситуація з РЕБами і безпілотними авіаційними комплексами, то нехай так і буде. І я сподіваюся, що ця ситуація буде розвиватися і ворогу буде кожного дня важче і важче. Так, пане Андрію, принагідно дозволити, я нагадаю, що всім глядачам, що зараз ви бачите QR-код на екрані, будь ласка, наведіть телефон і задонатьте, бодай 1, 2, 3, 5 гривень, скільки зможете. Для хлопців з бригади «Рубіж» їм потрібні «Мавіки», їм потрібні FPV-дрони. Це все розхідний матеріал, вони витрачаються і потрібно оновлювати запас, я правильно розумію. А боєць із позивним «Амазон», це з підрозділу «Блек Рейвен» окремої механізованої бригади «Холодний Яр», в коментарі для «Армія ТВ» напередодні повідомив, що у росіян є такий спосіб. Важливі позиції захищають стрільці з дробовиками, ну а техніка завжди захищена РЕБами. Наскільки така зброя і такий захист ефективні проти українських дронів? Достатньо ефективний через те, що вони використовують патрони умовно з картеччу. Тобто вони стріляють не так прицільно по безпілотному авіаційному комплексу, як, в принципі, по місцю, в якому він приблизно є. Тобто територія збитих безпосередньо безпілотних авіаційних комплексів, тобто їхня кількість, звісно, що збільшується. Тим не менше, наприклад, нашим екіпажем Кара Небесна бригади «Рубіж» буквально нещодавно, якщо не помиляюся, 2 ночі назад, ми знищили вночі 2 ворогів, скидаючи при цьому умовні міни. Тобто ми намагаємося не наражати безпосередньо авіаційні комплекси на збиття дронами, а намагаємося мінувати їхні території певними методами. Тобто на кожну дію є протидія, але тим не менше однозначно досвід показав, що дробовики, як би це цікаво не звучало, дійсно дають дуже хороший ефект. Вони можуть знищувати і FPV-дрони на підльоті, і коптери безпілотних авіаційних комплексів типу Мавіків тощо на підльоті. Плюс до того, однозначно всі їхні зараз, майже всі їхня техніка і майже всі їхні танки використовують системи радіоелектронної боротьби. Тут важливо це те, що і вони, і ми розуміємо, що ми можемо змінювати діапазони роботи безпілотних авіаційних комплексів, тому не завжди їхні системи радіоелектронної боротьби працюють. Тим не менше, вони дають певний ефект. Тобто кожна сторона у цій війні надзвичайно швидко навчається і шукає якісь методи, як оминути захист або, знову ж таки, протидіяти атаці тій чи іншій стороні. Тобто тут основне – це швидкість інтелектуальних змін в веденні війни. Пане Андрію, вам дуже дякую. Я ще раз нагадаю для глядачів, що QR-код, який ви зараз бачите на екрані, це спосіб задонатити на дрони для наших хлопців. Будь ласка, не залишайтеся осторонь. Пане Андрію, дуже вам дякую за ваш час, ще більше за вашу службу. Бажаю за можливості гарного дня і побачимося, звісно. На все добре. Це Андрій Отчинаш, командир екіпажу БПЛА «Кара Небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж». Дякую вам.